Привіт, колеги, друзі. Рубрика «Що купив і що продам». Ну що, все по порядку. Купив я собі недавно отаку баночку. Таку баночку для клею. Давно я вже хотів її придбати. Досить зручна. От, заливається сюди клей, досить широка горловина. І при нажиманні, тут такі купачки, купачок. Нажимаєш клей. От сюди є вставка. Нажимаєш, клей виходить. Ну, я вже користувався, дуже зручно. В інтернеті багато є відео по цій темі. От. Є ще насадки, зараз покажу. Ось ще є от такі насадки. Тут заміняються, вони вставляються. Ну що хочу сказати. Достатньо зручна баночка. Достатньо зручно тут показано, як от покривати, як працюють ці насадки. Ось. Це, ну, таке. Тут на 450 мл, здається. Замовляв я в інтернет-магазині. Ссылку поставлю, бо знаю, що багато цікавилися. От. І ще це моя покупка. А оце два підручника. Це подарунок від підписчика. Це такі старі підручники від старого токарного шкільного. От, один шириною 400, а один шириною на майже 200. От. Це пан Василь. Я вам ще дякую публічно за такі презенти. Ну, пан Василь побачив, як я мордуюся з тими підручниками до свого токарного, які там казуси виходять. Ну, він мені вийшов на зв'язок і запропонував ось такий подарунок від себе. Ну, я не відмовився і прийняв цей подарунок. Ось, ну, дуже вдячний ще раз, повторюся, за такі презенти. От. Ну, і тепер, що продам? Що продам? Продам шкатулочки. Є от три види шкатулочок. Це шкатулки з липи. І скажу я вам, цим шкатулкам вже, напевно, більше 10 років. Це так, навскидку. Так, два слова, звідки ці шкатулки в мене і які правила і так далі. Дивіться, шкатулки – це один із моїх підписчиків, такий друг, ми дружимо. І він запропонував, верніше, в нього є велика кількість таких шкатулок, не знаю, там кілька десяток різного асортименту. От, ну, не буду вникати, звідки вони в нього дісталися, але скажемо так, що це фабричні шкатулки. Це шкатулки, зроблені достатньо якісно. Я вже їх оглянув, зараз покажу вам. І, ну, він, в нього їх є велика кількість і, ну, там нормально зберігаються. І, ну, хоче продати їх, реалізувати. І, можливо, комусь, ну, я більш ніж певний, що комусь вони пригодяться. Ще отак два слова. Їхня витримка, нагадаю, ну, повторюся, більше 10 років. От. Я от оглянув ці шкатулки. Вони зроблені ще за старим методом. Вже тепер ніхто так не робить. От. Вони обклеєні оксамитом. Вони всі обклеєні оксамитом. Зараз я всі по черзі їх покажу. А суть от в чому? От в цих з'єднаннях. Бачите, як які тут з'єднання йдуть? Тобто зараз продавці таких з'єднань не роблять. Простіше під 45 зарізали, або взагалі отак тупо торець. І все. Тут вона достатньо
ну, самі розумієте, витримка більше 10 років. Тобто геометрія, вона тут ідеальна. Геометрія ідеальна, тобто нічого не порвало. От. Тут є, тут ще видно сліди абразива. Тобто це була така груба шліфовка. От. Бачите, як завіси стоять? Завіси інтегровані в саме дерево. От туди. Тобто тут такі. Ну, скажу так, достатньо якісно зроблено. От. Самі розміри. От, ще цю шкатулку покажу. Це така. Інший трошки має відтінок. От. От така форма. Ви бачите, всі зазорчики. Тут все чітко. От як воно є, ідеальний зазорчик. От стоїть, відкривається. Зараз я ще розміри, по розмірах. Ну, тут я бачу, мурілочка хляпнула є на дереві. Знову ж таки, от, таким самим макаром все зроблено. І самий принцип, типу книжечка така. От тут такий кілочок, який направляючи, який закриває шкатулку. Ось. Ну, по розмірах. По розмірах, спочатку габаритні. Габаритний розмір це 14 см на 9,5 і висота 42. Бачимо, тут нижче фанера, а верх липа. От. Липа товщиною тут йде 7 мм для різьби. І внутрішній розмір у нас 10,7 см і ширина 6,8 см. От. От така. Така шкатулочка-книжечка. От, під різьбу. Чиста липа, чисте дерево. Нагадаю, витримка багато років, більше 10 років. Тобто сухесенька, вже нічого не поведе. Тобто яка вона є, така вона вже є. От, це варіант. Тут габарити, габаритні розміри у нас 20 см. Довжина, ширина майже 9, висота 5,6. І внутрішній розмір 18 см на 6,8 см. Ось це. І більшенька шкатулка. Більшенька шкатулка у нас має габаритний розмір 25,5 см на 16,5 см. І висота 7 см тут в більшій точці. Бачимо, вона така має такий висок, чіткий. Довжина 23,3, ширина 14. От такі заготовочки, от. Такі форми. Ну, скажу, максимально ідеальна форма, це не кустарщина, це фабричні. Фабрична робота. От, все чітко. Тут виконані всі зазорчики, все. От така форма шкатулочки і така книжечка. Ну, трошки вигляд портить оце. Це морілка, сліди від морілки. Ну, я думаю, там є кращі варіанти. Це такі просто навскидку. Людина взяла, принесла, щоб було під руками. І от я показую. По ціні сказати не можу. Пропонуйте. Ну, принаймні зараз не можу сказати. Я надіюся, що ви, ну, хто в темі, той розбирається. Може щось, якісь є варіанти. Можна пропонувати варіанти співпраці. Тому що таких шкатулок є величезна кількість. Кілька десяток. Варіанту шкатулок. От.
Так що можна як по одній штучці, можна і оптом, кому як цікаво. Можливо, я зроблю такі відео, якісь, як оформити шкатулку. Можливо, у вас є якась цікавіша ідея. Ну, будь ласка, діліться в коментарях. Пропонуйте свої якісь варіанти розвитку подій, якщо реально це цікаво. Ну і пропонуйте, звичайно, ціну. Можете в приватній розмові, можете публічно. От, це є більша шкатулка, середня шкатулка і менша шкатулка в формі книжечки. От така тут текстурка зроблена. Досить цікаво. От. Не знаю, я не мав дуже часу приміряти, що сюди може поміститися. Можливо, я зроблю ще фото, можливо, ще буде ще якесь відео зроблю. От. Ну, а на сьогодні, в принципі, отаке інформативне відео по цим шкатулкам. Ну, від себе ще добавлю, що вистояні речі, вистояна деревина, якщо це виріб, тобто зазвичай продають, я там просто пробігся в інтернеті, що пропонують продавці, виробники. Зазвичай пропонують, звичайно, шкатулочки і так далі. Ну, те, що там пропонують, мені дуже не подобається, там ті з'єднання і так далі. Ну, це таке, це моя суб'єктивна думка, але є ще один момент, що ви купляєте, буквально та шкатулка могла бути зроблена чи вчора, чи місяць тому, чи там я не знаю скільки часу тому. Тобто, ну, тобто мала витримка часу. Я не впевнений, я більш ніж певний, що вони точно їм не ті, що в продажі, їм немає 10 років. Цим виробом є більше 10 років. Тобто, це говорить про те, що їм вже нічого не то, що мало статися з ними, з цією деревиною, вже сталося. Що не мало статися, то не сталося. Бо купляючи свіженьку шкатулку чи заготовку для шкатулки, ви наражаєтеся на небезпеку, як вона себе поведе найближчим часом. А ці заготовки провірені часом. Так що, бачите, достатньо цілковита геометрія. Ну, от така історія. Все, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, робимо замовлення і спілкуємося. Все, зустрінемося.